Протягом 3 місяців Державна фінансова інспекція у Хмельницькій області перевіряла фінансово-господарську діяльність обласної служби автомобільних доріг. Йдеться про кошти, які вони отримали з державного та місцевого бюджетів за 2012-2015 роки. Саме тут велика сума, яку ми виявили порушень, це невиконання умов договору. Є таке товариство з обмеженою відповідальністю «Юнікобуд». Це фірма розташована в місті Києві, яка ще в 2012 році виграла тендер і повинна була виконати будівництво дороги. Жителі нашої Хмельницької області не знають, це славнозвісний обхід міста Дунаївці. На закупівлю необхідних матеріалів для початку будівництва служба автомобільних доріг надала Юнікобуду завдаток у розмірі 1 мільйона 150 тисяч гривень. Дуже активно вони розпочали, виконали весь комплекс поземляних робіт, інженерні споруди, там труби діаметром 2 метри і метрові, перенос комунікацій і 2 шари основи. Але так само швидко роботи припинили і грошей не повернули. Значить, термін погашення авансу – 3 місяці. В даному випадку аванс був 1 150 000. Значить, на протязі 3 місяців обсяги робіт на цю суму не були виконані. Після чого ми почали претензійну роботу. Було повернено 350 тисяч, 800 тисяч залишилося неповернутих. За довготривале непогашення заборгованості київська фірма-підрядник мала б сплатити ще штрафні санкції на кругленьку суму. Юнікобуд мав би заплатити за невиконання умов договору штрафні санкції служби автомобільних доріг, але вони не заплатили, тобто ще до цих 800 тисяч можна приплюсувати 71 тисячу штрафних санкцій, які би отримали. Проте, чи реально сьогодні повернути такі гроші? У Держфінінспекції повідомили, що Юнікобуд зараз перебуває на межі банкрутства. Фірма зараз у стані банкрутства, тобто вона практично проходить ліквідацію. У нас є відповідь відділу Державної виконавчої служби Солом'янського районного управління юстиції в місті Києві, що ця фірма не має ніякого майна. Тобто в неї немає ніяких активів, ні грошових коштів, тобто можна рахувати, що ця сума безнадійна до відшкодування. Однак у службі автомобільних доріг чекали, чекають і будуть чекати, бо вірять, ще не все втрачено. Було звернення ліквідаційної там комісії по Юнікобуду про зміну, значить, реквізитів, щоб надати їм реквізити, куди можна буде повертати там якісь кошти. Але це не означає, що там майна в них нема. Однак Держфінінспекція припускає, що фірма-підрядник могла бути створена задля виманювання коштів, оскільки, за повідомленнями київських колег, Юнікобуд боргує не лише хмельницьким дорожникам. Як ми зрозуміли з відповіді Державної виконавчої служби, не тільки служба автомобільних доріг у Хмельницькій області є кредитором цієї фірми. Не тільки ми, тобто, мабуть, що це була якась схема розроблена, яка діяла на території всієї України. Так це чи ні, мають встановити відповідні правоохоронні органи. Матеріали ревізії Держфінінспекція вже передала обласному управлінню СБУ. Наразі відповіді ще не отримали.